Компанія Seasonic Electronics, як лідер ринку блоків живлення, ніяк не могла обійти стороною затвердження стандарту ATX 3.0 з підтримкою PCIe 5.0 і нового роз'єму живлення відеокарт 12 VHPWR. Саме тому в асортименті виробника з'явилася лінійка Seasonic Vertex. Знайомитися з нею будемо на прикладі новинки – золотого Seasonic Vertex GX1000. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! З огляду на цінник цього нового блоку живлення, він акурат знаходиться між компактним Seasonic Focus GX1000 та преміальним Seasonic Prime GX1000. Тому доведеться проводити паралелі і шукати відмінності. Тож далі буде цікаво. Однак, по традиції, спочатку поглянемо на табличку специфікацій джерела живлення. Красива коробка створювалася суто для однієї моделі блока живлення. Що ж, в даному сегменті уніфікація навряд чи суттєво вплинула б на цінник. Інформації тут вистачає, хоча більшість відомостей та таблиці специфікації явно розраховані на англомовного користувача. Комплектація також відповідає позиціонуванню пристрою. Тут є кабель живлення, модульні кабелі, багаторазові та одноразові стяжки для проводів, кріпильні гвинти, наклейка з логотипом виробника, насадка на 24-контактний роз'єм, яка дозволяє запустити пристрій без під'єднання до ПК, а також посібник користувача та інша паперова документація. Що ж, на супутніх компонентах явно не економили. От і добре. Зовні Seasonic Vertex GX1000 помітно відрізняється від згаданих раніше пристроїв. З моделями Seasonic Focus його ріднить аналогічний логотип виробника над вентилятором. Але замість решітки типу гриль передбачені 12 досить великих отворів у панелі корпусу. Так само, як і у рішенці Seasonic Prime, тут використовується більш габаритний 135-мм вентилятор. Це вплинуло і на розміри джерела, яке має довжину 160 мм. До слова, це стосується всіх 4 моделей даної лінійки, які включають у себе також рішення потужністю 750, 850 та 1200 Вт. Гарантійна пломба на одному з гвинтів нагадує, що протягом 10 років з дати купівлі пристрою заглядати усередину може лише кваліфікований співробітник сервісного центру. Тил нагадує інші рішення, у яких звичний роз'єм живлення та вимикач доповнені перемикачем гібридного режиму роботи вентилятора. Зауважимо, що виробник радить використовувати останній лише при розташуванні джерела вентилятором вверх, для того, щоб тепле повітря могло безперешкодно, природним способом покидати пристрій. Обидві боковини прикрашені штамповкою та вказівкою лінійки. А от справжньою підставою для гордості є наклейка на його животику. Вихідні показники тут на найвищому рівні – 996 із 1000 Вт, доступні по єдиній лінії плюс 12 Вольт. А для молодших плюс 3,3 та плюс 5 Вольт виділені немалі 125 Вт. А високий ККД відповідає сертифікату енергоефективності 80+ Gold. Кабелі у Seasonic Vertex GX1000 також відповідні. Усі вони модульні і представлені круглими проводами в тканинній обмотці, місцями об'єднаними за допомогою пластикових стяжок. Калібр 24-контактного кабелю, як і найбільш навантажених для живлення відеокарт та процесора, солідний – 16 AWG. А провідники для накопичувачів із роз'ємами PATA та SATA мають стандартну товщину – 18 AWG. Основні конектори живлення представлені 20+4-контактним ATX та парою 4+4-контактних ATX12V. Для під'єднання відеокарт в наявності 3 роз'єми PCIe у 6+2-контактному виконанні на 3 окремих проводах та один 600-ваттний PCIe 5.0, він же 12 VHPWR. Цього вистачить для під'єднання будь-якого топового відеоадаптера. Роз'ємів для периферії набрали з дуже великим запасом – аж 16 SATA на 4 проводах, пару SATA 3.3 та ще 3 PATA. Що дуже зручно, для коректного під'єднання кабелів на корпусі блочка присутні відповідні підписи. До того ж, конектори мають різну кількість контактів та відповідну форму, аби нічого не наплутати при виконанні даної процедури.
Тепер час заглянути всередину. За активне обдування внутрішнього наповнення Seasonic Vertex GX1000 відповідає вентилятор Honghua розмірами 135 на 135 на 25 мм. Точнісінько такий же, як і у Prime GX1000. Через двоконтактний роз'єм він споживає найбільше 6 Вт і при цьому здатний розганятися до 2000 обертів на хвилину. А в основі вертушки лежить надійний гідродинамічний підшипник. До того ж, всередині передбачена велика кількість радіаторів. 4 найбільш розгалужені розташовані в первинному колі, а ще пара гребінців та кілька пластин у вторинному. Тепер про деталі. В первинному колі видно елементи електромагнітного фільтра, пару X та декілька Y-конденсаторів, дві котушки, варистор для грозозахисту та плавкий запобіжник. Що ж, все, що треба, на своїх місцях. Радіатор поблизу допомагає відводити тепло від випрямляча напруги, а найбільш габаритний охолоджувач – від силових елементів вузла корекції активного коефіцієнта потужності. За роботу останнього відповідає контролер APFC від Champion, розпаяний на основній PCB. Тут же є величенький дросель APFC в корпусі, терморезистор з реле для обмеження пускових струмів та два конденсатори, про які розповімо більш детально. Пара електролітів від японської Nippon Chemicon належить до високотемпературних серій та розраховані на напругу до 420 вольт. А їх загальна ємність становить чималі 860 мікрофарад. Це 390 плюс 470. А для порівняння це трішки більше, ніж 820 мікрофарад у Focus GX1000, але помітно менше, ніж 1290 мікрофарад у Prime GX1000. Як і у парі згаданих пристроїв, в основі новинки лежить високоефективна повномостова схема. Її ключі – 4 транзистори, розташовані попарно на двох компактних радіаторах. Елементи синхронного випрямляча, які забезпечують напругу плюс 12 вольт, розпаяні за головним трансформатором, а для відведення тепла від них також передбачені алюмінієві гребінці. Відзначимо, що для цієї справи задіяні 6 транзисторів. А посадкові місця для ще двох елементів, очевидно, передбачені для потреб 1200-ваттної версії блоку. На вертикальній платі поруч розташовані елементи DC-DC перетворювачів, які також обладнані пластиною-радіатором і формують напруги плюс 3,3 та плюс 5 вольт. Як і належить, плата з модульними роз'ємами з'єднана з основною без використання проводів. Якість не лише вхідних конденсаторів, але й інших ємностей заслуговує похвали. Так, у всіх вузлах розпаяні виключно японські електролітичні конденсатори від Nippon Chemicon і Rubicon, а також надійні твердотільні рішення. Це й дозволило виробнику надати на пристрій тривалий 10-річний гарантійний термін. Також згадаємо і про повний набір реалізованих тут захистів. Ну а тепер глянемо, як все це поводить себе на практиці. Згідно з нормами стандарту ATX-12V, допустимий діапазон відхилень напруги для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Втім, виробник заявляє про підтримку Tight Voltage Regulation, тобто нам обіцяють більш вузькі межі відхилень, усього плюс-мінус 3%. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення Seasonic Vertex GX1000 були зафіксовані такі відхилення. І дійсно, на всіх трьох каналах напруга змінюється у досить вузьких межах – від мінус 3 до плюс 2%. А 12-вольтова лінія і зовсім практично непохитна. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми, що стосуються рівня пульсацій. Так от, пульсації на всіх трьох лініях не перевищували 50 мВт. Все, як і має бути, з хорошим запасом на найбільш затребуваному каналі плюс 12 вольт. Не викликав зауважень і стан чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,12 до 5,3 вольта. І близько, не виходячи за допустимі рамки, плюс-мінус 5%.
Модуль APFC блока живлення також працює належним чином. Так, при споживаній потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9, що й очікувалося відповідно до вимог стандарту 80+. Максимальне ж його значення досягає 0,99. А що тут у нас з ККД? Тест реальної ефективності при різних навантаженнях підтвердив, що Seasonic Vertex GX1000 цілком відповідає заявленому стандарту 80+ Gold. Так, при навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ККД блока живлення перевищував 90, 92 і 89% відповідно. З такими показниками пристрій відповідає також і вимогам сертифікату Sabenetics Platinum. Останнє, до того ж, передбачає високу ефективність чергової лінії живлення плюс 5 вольт SB понад 76% та високий рівень PFC не менше 97,5%. При увімкненому гібридному режимі роботи вентилятора до позначки 280 Вт блок живлення працює абсолютно безшумно. Для порівняння, у кіловатних моделей Seasonic Prime та Focus пропелер запускався при навантаженні 480 Вт. Незалежно від обраного режиму, вертушка Seasonic Vertex GX1000 стартує зі швидкістю 670 обертів на хвилину і до позначки 700 Вт працює дуже тихо. Далі її роботу можна охарактеризувати як просто тихо, при максимум 1100 обертах на хвилину. І знову ж для порівняння, Seasonic Prime при кіловатному навантаженні розкручував пропелер до 1500 обертів на хвилину, а Seasonic Focus – до 1900. Тож із даної трійки Seasonic Vertex виявився найтихішим. До речі, це не стало для нас сюрпризом. Адже на сайті виробника згадується про відповідність пристрою сертифікату Sabenetics Lambda A, який і вказує на дуже низький рівень шуму – до 25 дБ. Це ж саме стосується рішень на 750 та 850 Вт. А от у моделі на 1200 Вт шум дещо вищий і відповідає сертифікату Sabenetics Lambda A- – до 30 дБ. Втім, турбота про акустичний комфорт не завадила виробнику подбати і про належний температурний режим всередині. Так, карта температур після 15-хвилинного 900-ваттного навантаження показує максимальну температуру трансформаторів на рівні 78-82 градусів, а інших вузлів – від 39 до 56. Всі ці значення дуже хороші і далекі від критичних. До того ж, на всьому діапазоні номінальної потужності блок живлення не створює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Тест на перенавантаження ми проводили до позначки 1300 Вт, що дорівнює плюс 30% до номіналу. Значення напруг при цьому і далі залишалися в нормі. Для побудови реальної комп'ютерної системи був використаний потужний 8-ядерний 12-потоковий Intel Core i7-11700K без розгону. А в якості відеоприскорювачів були GeForce RTX 3090 з TDP близько 350 Вт, плюс GeForce RTX 3060 на 12 ГБ зі споживанням 170 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Що ж, навіть при використанні дуже потужної системи усі три ключові напруги залишалися в межах норми. Більше того, обійшлося без їхніх просідань нижче номіналу, а максимальне відхилення становило всього-навсього 1,8%. Що стосується різниці між значеннями в простої та при навантаженні, то вона складає дуже скромні 0,5-0,9%. Загалом же потужності протестованого блока живлення із запасом вистачить для будь-якої топової збірки з однією відеокартою та з розгоном комплектуючих. На додаток до всього перерахованого вище, Seasonic Vertex GX1000 порадує свого власника досить низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера 5 Вт і в сплячому режимі 6 Вт. Як ми дізналися, блок живлення Seasonic Vertex GX1000 має багато спільного з рішеннями лінійок Seasonic Focus та Prime. У цьому списку високоефективна повномостова схема, сертифікація 80+ Gold,
Tight Voltage Regulation, тобто відхилення напругу більш вузьких межах, плюс-мінус 3%. Дуже якісна елементна база з виключно японськими електролітами. Вентилятор з надійним гідродинамічним підшипником, гібридний режим роботи охолодження, повний набір захистів та повністю модульне під'єднання кабелів. Якщо ж говорити про відмінності, то цілком очікувано додано підтримку 16-контактного роз'єму живлення відеокарт PCIe 5.0. Втім, кількість звичайних 6+2 контактних PCIe, як наслідок, зменшилася до 3. Ще однією дуже приємною особливістю став сертифікат Cybernetics Lambda A, який вказує на дуже низький рівень шумопристрою – до 25 дБ. І справді, навіть при номінальному навантаженні вентилятор розкручувався всього лиш до 1100 обертів на хвилину, залишаючись тихим. Тож Seasonic Vertex GX1000 стане чудовим доповненням до збірки, в якій пріоритетними є висока якість, потужність та акустичний комфорт користувача. Ми за якісне живлення, а ви? Корисність відео можете підкреслити вподобайкою, змістовним коментарем, а також поширенням серед друзів. Не забувайте підписуватися. До нових відео. Все буде Україна!